На цій території, на цій землі. Продовжуємо рухатися в режимі Порто-Франко Гольф-Фест, і зараз у нас нові гості. Не забувайте, що ми постійно в прямому ефірі відстежуємо події, буваємо на локаціях, звідки прямі включення. Тож зараз поруч зі мною Роман Григорів, креативний директор Порто-Франко Гольф-Фест, композитор, диригент та куратор програми експериментальної класичної музики Ілля Разумейко. Вітаю вас, панове! Дякую, що знайшли час в такому тісному графіку. Власне, вас, Романе, нам не вдало затягнути в студії на часі підготовки, тому що знаємо, що ви дуже інтенсивно працювали. І от, але сьогодні ми вас часто згадували вже з попередніми гостями. І, власне, ода до радості, яка сьогодні вже звучить в наших вухах, декого на устах, тобто вона не ваша, а Бетховена і Шиллера. Вона наша, вона так, належить наша, всьому людству. Але стала нашою, так, і сьогодні, власне, Франкіск в ритмі цьому почне там рухатися, думати після 19-ї. Як, власне, це все має відбуватися? Ну, це якраз сюрприз, ми цього не розкажемо, да. Ну, це буде дуже-дуже цікаво. Цікава акція, яка поєднує Івано-Франківський хор «Галицькі передзвони», Національний президентський оркестр і навіть окремих артистів оркестру, симфонічного оркестру з Івано-Франківська. Крім цього, буде такий квадромузичний перформанс, квадромузика, це від організаторів, це цікаво, да. Значить, все це буде тривати до години часу, ну а деталі вже на самому перформансі. Не будемо розкривати карти. Власне, ода до радості, класика, але сьогодні вона постане як зі сфери експериментальної музики, можна так сказати, Ілля? Ну, ми перетворюємо, це не просто концерт, який відбувається у філармонії, ми перетворюємо Бетховена на такий перформанс, тому що вся симфонія не прозвучить 2 години, а прозвучать фрагменти. І осучаснення буде те, що у нас нема такої якоїсь сцени, ми не будуємо сцену там на ратуші, ми використовуємо в якості сцени архітектуру міста, тобто Порто-Франко. В принципі, в основі своїй це гімн архітектурі. Тому для нас сценою стане ратуша. І не просто там відбуваються певні концерти внизу, а повністю вся ратуша. Всі балкони, всі поверхи будуть задіяні в якості таких величезних оперних декорацій. Там буде розміщений оркестр-хор і будуть виконуватись фрагменти симфонії Бетховена. Але це не концерт, це перформанс відкриття. Да, ну і саме головне, що це все буде інтегроване в ратушу, як це є. Но крім цього, це така, ну, дуже символічна історія. Все починається з ратуші, тобто це у нас, скажімо, такий перший музичний твір нашої величезної опери, яка буде тривати 5 днів. Так ми її ідентифікуємо. Це така унікальна опера, яка поєднує різні жанри, види мистецтв. І ця опера називається «Порто-Франко Гольф-Фест». Це постмодерна опера. Роман, оскільки Франкіск для вас близьке місто, рідне, для вас, Ілля, ви все-таки гість, так? Чи наскільки? Ні, я, ви що? Теж родом. Я з Запоріжжя, але я майже з Франківська. Ну, він в Відні живе. Але, власне, чому я на цьому підкреслюю? Тому що погляди, можливо, різні, різні кути зору і різне викладається такий пазл, така мозаїка, тобто для вас якісь ключові такі моменти Франківську, крім ратуші. Крім ратуші. Ні, ну це дуже класне місто, в принципі. Навіть для цього фестивалю воно більше підходить. Якщо повернутися до ратуші, чи вона класна? У багатьох європейських містах є ратуша, у Львові теж, наприклад. Да? Але у Франківську от, у нас є ратуша в конструктивістському стилі, цього ніде нема. Тому у Львові, наприклад, такий фестиваль неможливий, сучасний такий крутий, а у Франківську можливий. Ну так, коли навіть символіку виробляли стиль міста, то, да, власне, як стіжок вишивки. Да. Ось, взяли цей, да, цей силует, він унікальний, ніде не повторюється. Тобто у нас така буде, да, музична інсталяція, яка буде працювати один.
Ну, попереду в нас, і у вас, і у нас, і всіх глядачів, це є вокзал міста, це є кран, тобто, ну, чим далі, чи з кожним днем все більше буде наростати так. Якась ця провокативність навіть така, і експерименталізм, так? Ну, чому провокативність? Ну, окей, провокативність. Да, ну, просто вокзал. Ви уявляєте, це великий зал залізничного вокзалу. Там дуже хороша акустика, ну, майже як в церкві. Плюс цей кран – це вже інсталяція. І коли це поєднується бароковою музикою, дуже-дуже така гарна паралель з церквою, з художнім музеєм і цей вокзал. В художньому музеї електроакустика, зараз я розкажу, а в цьому храмі вокзалу буде якраз барокова музика. Ну, власне, сказали храм. Можливо, після такого перформансу в людей дещо зміниться ставлення, що не вокзал, це не місце, куди там з чемоданами і хочеться, і пахне не зовсім гарно, і де поїзди то в одну, то в іншу сторону, де є якийсь смуток, можливо, зміниться. І побачать люди архітектуру прекрасну нашого вокзалу. Чи... Так. Щось інше. Да, вокзал дуже крутий, побудований в 1866 році, раніше, ніж у Києві і, або в Харкові. І... Цього року виповнюється 150 років з дня народження Івано-Франківського вокзалу. От ми їх будемо так святкувати, бароковою музикою. Ви сказали про ювілеї, у нас два ювілеї Франка, ну, день народження. Франко, вокзал, так. І Роман знає про ці такі дискусії на рівні навіть конфлікту, можливо, ви не начувані, але політики місцеві. Так. Коли йшлось про виділення коштів на фестиваль, говорили про те, що ж Гоголь має до Івано-Франківська. Ну, про Франка вони так не наважились говорити. Власне, тут ще й Бетховен, і взагалі ціла плеяда світових імен. І всі вони щось мають до Франківська. Конечно. Ви згідні з цим? Тобто, що би ви відповіли політикам, які дуже часто граються словами і не вникають в суть? Щось буде для них на цьому фестивалі, пізнавальному? Для них? Ну, звісно, дуже цікава для програма. Них, все, це, власне, для них. Ні, це для них все це для людей в першу чергу. От і тобто не для них, а в першу чергу для людей, так? Так, да, це для людей. Це просто цікаво в контексті нашої ситуації. Ну що, з політиками, так, звісно, нам приходиться таким якимось чином митцям приходиться з політиками співпрацювати. Але нічого, ми знаходимо співіснувати на одному просторі, в тому числі культурному. Так, так. Ну нічого, от в 2010 році, коли Рома придумав Портофранко, ми теж ходили до всіх політиків, і ніхто нас тоді не підтримав, насправді. Нас підтримали, але так, не в такому масштабі. Тобто вони стали політиками потім, внаслідок підтримки фестивалю? Ну, давайте не будемо про це. Власне, я все-таки хочу зачепити за київський фестиваль, тобто і зараз Франківський. Ага, за Гольфест? Особисто так, для вас. Ну, дивіться, там ніколи їх не підтримувала політика, а може і підтримували, ми не знаємо. Ну, якби в них зовсім інша стилістика. А, у вас же Портофранко, власне, Портофранко теж має свою історію. Їхні історії наклалися, тобто це позитив, напевно. Так. У всякому разі ви очікуєте цього. Що там схожого і що, скажімо, відмінне, яке теж схожі фестивалі, тому що обидва фестивалі – це фестивалі сучасного мистецтва. От. Але на відміну від Гоголь-феста, який завжди відбувається на локаціях великих, він їх заповнює. І ці локації, зазвичай, це або ангари, або якісь величезні простори. А Портофранко має, ну, його локація – це і є центр міста. Зараз ми розширяємо ці горизонти. В 2010 році ми були скромніші. Вокзалу ще не було. Вокзалу не було. Тепер з'явився. Зараз з'явився вокзал, Палац Потоцький. Франко символізує територію. І навіть позитрон. До речі, позитрон, каскад, пасічна. Туди поїдуть маршрутки з музикантами завтра. Символізує місто без мита, так? Да. Територія там duty free. Так, так. От, власне, від чого має бути вільним місто? Від чого вільним? Слідуючи за цією символікою. Ну, від... Да. Ні, це дуже дивно. Ні, воно естетика фестивалю в тому, що у нас немає естетичних кордонів. Тільки на нашому фестивалі можуть в одному лайнапі перетнутися, наприклад, Брутто Ляпіс Трубецької із солісткою віденської опери Ліни Білкіна, яка буде співати Баха. Це неможливо ніде, ні в Європі, ні в Африці. Тобто, власне, що геть стереотипи, будь-які. Так, стереотипів немає, ми поєднуємо всі, абсолютно всі публіки, ми змішуємо. Тих, хто слухає рок, хто слухає
класику або не слухає, хто читає літературу, ми всіх цих. Ну, от наша публіка задачена тим, що як потрапити на ці всі локації. Ну, ми спеціально вибудували їх так, що люди щоб люди заблукали. Так. Ну, навіть якщо людина потрапила на всі акції. Получиться так, навіть якщо людина не захоче потрапити на ці акції, вона потрапить. Стільки багато цих акцій. Її за 5 днів буде 106. З вами дуже цікаво, я так. Вас відпускаю наразі, але з умовою, що завтра ви повернетеся сюди, а можна... вже з враженнями цього вечора і з наступними планами, тому що ми мусимо вже переходити до новин. Дякую, це були Роман Григорів, креативний директор Порто Франко Гольфест та Ілля Разумейко, власний куратор програми експериментальної та класичної музики. Успіхів і хай щастить Порто Франко Гольфест. Залишайтесь з нами. Территории на 10